Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телерадіокомпанії «Надвірна» програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні будемо говорити із надвірнянським міським головою Зіновим Мирославовичем Андрійовичем. Вітаю вас. Доброго дня. Перш за все, вже наближається до кінця, до завершення цей календарний рік. Яка ситуація із міським бюджетом, із його наповненням, наскільки його виконали, і чи не буде проблем із фінансуванням захищених статей, принаймні, або тих планів, які того, чого запланували на цей рік? Дійсно, ми сьогодні знаходимося на завершальному етапі бюджетного 2014 року. Ту планку, ті доходи, які ми передбачили бюджетом 2014 року, в повному обсязі ми виконуємо. Більше того, місто в цьому році практично досягло того, що не могло досягти за 23 роки незалежності. Згадую ті роки, коли бюджетом району було кожного року забиралося більше 50% бюджету міста. В цьому році ми досягли разом з депутатами міської районної ради, разом за допомогою громади нашого міста, про те, щоб вилучення бюджету міста в бюджет району складав 0%. Це відчутно сьогодні відчувається, коли ми стараємося виконати ті завдання, які ставить громада. І розуміючи про ріст енергоносіїв, саме основний чинник, який сьогодні заставляє контролювати той процес бюджетотворення, адже на протязі останніх 11 місяців, практично кожного місяця, піднімається вартість енергоносіїв, чи це електроенергія, чи спожитого природного газу, які є основними показниками питомої вазі господарки нашого міста. Це саме основне. Стараємося до кінця року виплачувати всі заробітні плати. Заборгованості по заробітних платах немає, по енергоносіях немає. Саме основне – оці такі складні дні, коли весь ресурс ми стараємося передавати на схід для покращення обороноздатності нашої держави, тримати руку на пульсі і працювати на випередженні. Зараз, дякувати Богові, доволі тепло на вулиці, але опалювальний сезон, в принципі, по календарю вже розпочато. Яка ситуація із опаленням в дошкільних навчальних закладах, тобто в бюджетних установах, державних установах? І яка ситуація з опалювальним сезоном в цілому по місті? Опалювальний сезон ми почали вчасно, 15 жовтня, коли температурний режим на протязі трьох діб складав нижче плюс 8 градусів по Цельсію. Хотілося, щоб десь органи місцевого самоврядування ті побажання, ті пропозиції і ті проблеми, які виникають в тепловій енергетиці, десь були не тільки задекларовані на фоні тих реформ, які ще не відбуваються, а й на фоні тих, знаєте, подій, які зараз відбуваються на сході нашої держави. Я пам'ятаю, за останніх 8-9 років практично теплова енергетика була залишена один на один з органами місцевого самоврядування. Практично кожного місяця міняється вартість енергоносіїв. І планувати сьогодні роботу базових теплових підприємств на теренах не тільки міста Надвірна, а в цілому по Україні дуже складно. Скажу, у грудні 2013 року, коли вартість спожитого газу складала 268 доларів, то сьогодні ми маємо вартість спожитого газу більше 6 тисяч гривень. Це відчутно складається і на вартості енергоносіїв, і саме основне, що кожного місяця змінюється ця вартість. Навіть були випадки, коли у березні-квітні 2014 року старим числом міняла ДК «Газ України» вартість спожитого природного газу. Це не може не відчутися на господарці нашого міста, і сьогодні ми все робимо для того, щоб замінити спожитий природний газ на альтернативні види джерел. Сьогодні в Івано-Франківській обласній держадміністрації, обласній раді розглядається ряд пропозицій, є субвенція з державного бюджету про перехід котелень з газу на твердопаливні котли. Я думаю, що в слідуючому році ми також будемо планувати дошкільну освіту, яка сьогодні також економить і також має певні напрацювання перейти з дорогого газу на менш витратні, більш доступні альтернативні види палива, де є такі притаманні саме на Надвірнянському районі. Тому в цілому, працюючи на випередженні, хочу сказати про те, що теплова енергетика і взагалі вартість енергоносіїв сьогодні відчутно відчувається саме на комунальній галузі Надвірнянської міської ради. А якщо взяти в цілому, то розуміємо, що ми сьогодні в цьому році ми з липня-серпня пішли людям на зустріч. Ми дали можливість людям
отримати дозволи на відключення від централізованого опалення і дати можливість людям встановлювати локальне опалення. По-перше, це економія коштів, по-друге, це саме те, що сьогодні людям може пригодитися і знадобитись, адже вартість не тільки спожитого природного газу, вартість електроенергії сьогодні не може в повній мірі зробити те, що сьогодні ми можемо запланувати саме у теплоенергетиці. Тому, даючи дозвіл на відключення від централізованого опалення, ми сьогодні пішли людям на зустріч, і люди, більше як 200 споживачів, сьогодні отримали дозвіл на локальне опалення, дають можливість зекономити кошти, і вартість саме опалення житлового фонду буде набагато дешевше для них, чим ми будемо опалювати централізовано. Ви вже згадали про дошкільну освіту. Ми бачимо, що зовнішньо доволі сильно змінився один із дошкільних навчальних закладів, саме Сніжинка. І розкажіть детальніше, що там що там зроблено, чи це тільки зовнішнє оновлення фасаду, чи проведення якісь внутрішні роботи? Більш ніж переконаний, що в слідуючому році нам потрібно ще зовсім небагато, ми виведемо нашу дошкільну освіту. Це повна система дошкільних навчальних закладів, їх є 6 на території міста, на перше місце в області. По окремих показниках ми сьогодні на першому місці, по харчуванню ми серед лідерів, 17-18 гривень на одну дитину, немає ні один дошкільний навчальний заклад Івано-Франківської області. У нас ще є деякі допрацювання по приміщеннях по дошкільних навчальних закладах. Дитячий садок «Сніжинка» – це один з самих найдавніших садочків, побудований в 1939 році. І саме останній капітальний ремонт відбувався 15 років тому. Ми є активними учасниками написання різного роду програм і залучаємо з інших джерел бюджетів фінансування на дошкільну освіту. Минулому році ми написали 17 проєктів, з яких 5 було спрямування саме по покращенню умов виховання і перебування наших діток у дошкільних навчальних закладах, де проєкт під назвою «Турбота про дітей з завдання місцевої влади», тобто капітальний ремонт ДНЗ «Сніжинка» став одним із переможців на обласному рівні. Це 75 тисяч вартість проєкту з обласного бюджету і більше 150 тисяч з міського бюджету. Що було зроблено? До цього часу, до 2014 року, у 2013 році ми ввели в експлуатацію котельню. Практично сьогодні це був єдиний садок, який мав пічне опалення. Зробили ремонт харчоблоку, поміняли всі вікна застарілі, енергозберігаючі, поміняли покрівлю даху. В цьому році зроблено за кошти цього проєкту, це заміна фасаду, заміна вікон, ну і ремонт внутрібудинкових мереж, газових водів, електроводів і ремонт тих приміщень, де практично діти з 8 до 17 години перебувають практично на вихованні у педагогічних працівників. І саме основне – це ремонт музичної зали. Спрукульозний системний підхід, я вважаю, що це Сніжинка – пам'ятка не тільки місцевого значення, а окрасою центральної частини міста. Ну і змінили стереотип будівлі, яка, знаєте, тягнула за собою таку сірину, такі сірі тони. І сьогодні, по прикладу Сніжинки, по прикладу Проліску, де ми в минулому році, ми системно підходимо, і в слідуючому році ставимо завдання так само відремонтувати, відлагодити ще два садочки. Це садочок Світлячок і садочок Берізка. В цьому році ми будемо продовжувати роботи і будемо готувати продовжувати ті роботи, які будуть у слідуючому році завершуватись саме на такому рівні, як дитячий садок Сніжинка і дитячий садок Проліс. Одна із найбільш болючих тем цьогоріч – це було питання доріг. В першу чергу це дорога по вулиці Грушевського і по Соборній, але також є ряд цілих інших комунальних доріг. Яка наразі ситуація, оскільки підходить уже зима і очевидно, що основна маса робіт повинна вже закінчуватись? Саме критично ставлюся як до ремонту вулиць державної форми, районної, міської форми значення, до комунальних доріг. Роблю все можливе для того, щоб максимально зосередити увагу, для того, щоб в кожному році ми робили все більше і більше робіт. Скажу відверто, в цьому році по капітальному відновленню робіт комунальних вулиць, доріг, які є в компетенції служби автомобільних доріг, ми зробили більше, ніж у минулому році. Але цього, я визнаю, недостатньо. Недостатньо тільки через те, що з кожним роком зменшується фінансування.
Ми кожного року піднімаємо планку робіт, стараємося все більше і більше розробити тих робіт, яких сьогодні громада клопоче до нас і просить врахувати ті чи інші проблеми, які є на території міста, але з кожним роком зменшується фінансування. Якщо по стратегії розвитку по центральних магістралях, по центральних вулицях, дороги, які є компетенції служби автомобільних доріг, то завдання виконано на 70-80%. Планували зробити більше, але я вважаю, що якщо б ми інтенсивно, практично сьогодні не примушували і заставляли працювати службу автомобільних доріг на теренах нашого міста, ми б цього не досягли. Практично кожного тижня наради, практично кожного тижня виїзні комісії, робочі зустрічі саме на вулицях зробили те, щоб ми сьогодні могли відлагодити ті центральні вулиці, де останніх 4 роки, я відверто скажу, що останні 4 роки практично жодної копійки не виділялись на центральні магістралі. Це Соборна, це вулиця Мазепи, це вулиця Грушевського, це вулиця Чорновола. Це і стало наслідком такого стану дорожнього асфальтного полотна. Дорога, знаєте, хоче, знаєте, як первинна діагностика в організмі, хоче раннього лікування. Якщо ми можемо її загарантувати, пролікувати, то та дорога може служити не один десяток років. Так сталося, результат такої бездіяльності служби автомобільних доріг сталося по вулиці Грушевського. Практично по вулиці Грушевського років 4-5 взагалі не було ні спецтехніки, ні асфальтоукладчика, ні асфальту від тої служби, яка би мала обслуговувати, утримати експлуатаційно, дивитися саме за вулицю Грушевського. Адже вона є комунальною вулицею, компетенції служби облавтодору, компетенції Надернянської дорожньо-експлуатаційної дільниці. Вона є не на балансі Надернянської міської ради, і сьогодні ми робили все для того, щоб в повному обсязі її відремонтувати. Відремонтували тільки до перехрестя вулиці Грушевської, вулиці Рудня. Сьогодні шукається ресурс, робиться мною все можливе, стукаються всі інстанції різними методами, і популярними, і непопулярними, для того, щоб ми тих 200 метрів дороги могли доробити. Але я більш чим переконаний, що ми її доробимо. Саме основне, щоб служба автомобільних доріг і ті вулиці, які на її утриманні, і вони, які є балансом, саме основне, щоб вони якісно робили. Щоб ми не поверталися до цих робіт після того, як ми їх капітально відлагоджуємо. Це основне моє завдання. І практично кожного дня, коли йдуть ремонти вулиці, я персонально контролюю ремонт вулиці. Я більш чим переконаний, що при повному контролі громади, при повному контролі міського голови, я думаю, що ми зможемо зняти проблему центральних магістралей, які є компетенції служби автомобільних доріг, на декілька років. Щодо інших вулиць, ну, відверто скажу, що практично сьогодні немає державницького підходу по коштах, які йдуть на комунальні вулиці. Транспортного збору першої реєстрації немає тільки через те, що ви знаєте, яка сьогодні ситуація з транспортними засобами. Немає придбання, значить немає першої реєстрації. Сьогодні ми маємо на комунальній вулиці нашого міста менше коштів, як ми мали 10 років тому. Наведу такі приклади. У 2011 році ми від першої реєстрації мали 500-600 тисяч, у 2012 році ми мали 730 тисяч, у 2013 році ми мали 290 тисяч, а виконання станом на 11 місяць 2014 року взагалі 150 тисяч. Я вам скажу, що в минулому році вулиця Лесі Українки складала вартість 290 тисяч, а вулиця Козацька – 160 тисяч. По нинішній день ми ще не розрахували за ці вулиці, не говорячи про ті вулиці, які ми в цьому році вже зробили. Це вулиця Коцюбинського, це вулиця Дорошенка, це вулиця Підгрянки, це вулиця Шашкевича. Ну і в цьому році ми відійшли, знаєте, таких стандартних підходів до капітально-поточного ремонту. І одну з самих найдавніших вулиць, вулиця першого президента Західноукраїнської Народної Республіки Євгена Петрушевича, ми відновили у Бруківці. Повірте, вартість бруківки і вартість асфальту десь один одному дорівнюють. І в цьому році ми плануємо, якщо дозволить погода, ще декілька вулиць зробити у Бруківці. Бачення є громади, депутатів, бачення міського голови, щоб ті вулиці, які є стратегічними, які є, нагадують більш пішохідну зону, які розміщені в житлових кварталах, зробити саме з бруківки. По-перше, по коштах ціна одинакова, що вартість асфальту. По-друге, дасть можливість ремонтувати і отримати більше 10 років гарантійне експлуатаційне утримання саме по якісній бруківці. Ну і саме основне, що бруківка під час, коли мережі застарілі, коли будуть прориви, дасть можливість знімати ті такі
критичні наболівші проблеми за рахунок мощі її повторно. Тому в слідуючому році, якщо в цьому році десь погода, вулиця Данила Галицького і продовження тротуару по вулиці Федьковича. Будемо робити до морозів, будемо робити в борг, лиш би ситуація, яка зараз є в державі, покращувалась. І в слідуючому році однозначно в цій центральній вулиці будемо старатися мостити бруківкою. Бруківка, одне хочеться сказати те, що бруківка і вимоги до встановлення цими такого якісного бетонного покриття вимагає довготривалого процесу. Капітальний ремонт вулиці Петрушевича складав майже 2 місяці. Але я скажу, це майже як ручна робота, і хочу віддати належне, що у середу, 12 листопада, о 13 годині, ми відкриємо цю вулицю. Вулиця отримала не тільки якісне тверде покриття в вигляді бруківки, ми поміняли вуличне освітлення, встановили пішохідний перехід саме з такої бруківки. Ну, і вона буде не тільки окрасою нашого міста, а відновить ту таку, знаєте, надвірнянську автентичність саме одної з самих найдавніших вулиць центральної частини міста Надвірня. Ви вже згадали так дотично про вуличне освітлення. Це одна із тих складових комфортного проживання наших людей в місті. Яка ситуація в цілому по Надвірній із вуличним освітленням? Що вдалося цього року зробити? І що планується, можливо, на наступний? Скажу такі показники, що за останні 3 роки ми по вуличному освітленню зробили більше, ніж за роки незалежності по цілому місту Надвірна. В цьому році інтенсивно йде, ми більше йдемо на окраїни. Останній місяць, тобто жовтень-листопад, ми вже підходимо до окраїнних вулиць. Вулиці, які є новобудовами приватного сектору, це вулиця Новопроектна, вулиця Височана-Головацько, вулиця так звана Радгосного поля, центральна частина. Рухаємося в бік лісокомбінату. В цьому році ще хочемо освітити мікрорайон лісокомбінату. Це вулиця Гонти, Яворницько, Ярослава Мудрого. І ми, в цьому році, літом, ми зробили вулиця Марка Черемшини, вулиця Довженка, вулиця Карпатська, вулиця Яцури, вулиці, які межують з мікрорайоном Руднєва і з селом Пнів, тобто так зване Царське село. Дуже багато є напрацювань по вуличному світлу. Мені потрібно ще рік-два для того, щоб ми могли зайти в саму крайню вулицю, в саму крайню прибудинкову територію, для того, щоб ми повністю освітили наше місто. Але, скажу відверто, вуличне освітлення – це не тільки освітлення нових вулиць і нових прибудинкових територій. Таких територій дуже багато. В центральній частині міста є ще такі стратегічні пішохідні проходи, де ми маємо освітити. Це прохід між вулицею Котляревською і вулицею Грушевською. Це прохід між вулицею Шкільною, попри середню школу номер 3, попри Руднєва 22, до дитячої поліклініки, до малютки. У бік гаражів УБР ми плануємо освітити. Плануємо освітити ті місця, де спокон віків не було вуличного освітлення, навіть не було мереж ліній електропередач. Саме основний мотив, що вуличне освітлення – це безпека наших мешканців. І маючи своє комунальне підприємство, ми практично сьогодні вуличне освітлення робимо методом народної будови. Робимо всі кроки для того, щоб за мізерні кошти зробили ті роботи, які не тільки дадуть можливість освітити місто, а й зробити для того, щоб це вуличне освітлення було саме мало несло таку безпеку для жителів нашого міста. На жаль, наш ефірний час вже закінчується, і на сам кінець я хотів би вас спитати стосовно того питання, яке в тій чи іншій мірі, але все ж таки від нього залежить комфорт пішохідної зони, скажімо так, і наших пішоходів в центральній частині міста. Воно начебто вже має своє логічне якесь закінчення чи своє розв'язання. Це питання стихійної торгівлі в центральній частині міста. Як воно вирішено, чи воно вирішено, і чи будуть виконуватись ті рішення, які прийняла міська рада? Хочу запевнити надвірнянці, які повсякденно на протязі 12 годин кожного дня звертаються при час ефірів, телебачень, на вічі, біля церкви, під час офіційних прийомів, скажу, що стихійної торгівлі в місті Надвірні не буде. Я буду все робити для того, щоб тротуари, пішохідні переходи були звільнені і для того, щоб надвірнянці могли безпечно рухатись в будь-який час дня. Але скажу, що саме стихійна торгівля у 2005-2006 році, перші мої кроки для ліквідації стихійної торгівлі, щороку є дуже багато людей бажаючих, які хочуть виходити на тротуари, створюючи жителям і громаді міста Надвірна певні
незручності, дискомфорт. І ви всі бачили, що у цьому році, десь біля 4 місяців, практично ми не могли нічого зробити по ліквідації такого безладу і хаосу. І саме основне, що після стихійної трілі, ви могли побачити, всі комунальні служби після робочого дня практично виходили і прибирали, робили, наводили санітарний стан. Спільно з міліцією, спільно з громадою нам вдалося частково ліквідувати стихійну торгівлю на Майдані Шевченка перед входом у центральний продуктовий ринок. Сьогодні не ліквідована стихійна торгівля на вулиці Лисенка, на вулиці Ринку і на вулиці Шептицька. Я розумію десь і підприємців, суб'єктів господарювання, які хочуть саме в центральній частині міста на пішохідних тротуарах і пішохідних доріжках сьогодні займатися торговельною діяльністю. Сьогодні є дуже багато вільних місць на продуктовому ринку. Ми робили не одну робочу виїзну нараду, дійсно дізнавалися, чи є вільні місця для того, щоб ми могли дати людям можливість торгувати саме на спеціально відведених павільйонах. Чи це є павільйон критий, чи це відкритим павільйоном, саме на спеціально відведених місцях. Ці місця є. Однак є група підприємців, які хочуть торгувати саме і створювати в центральній частині безлад. Я вважаю, що сьогодні ми маємо перевести стихійну торгівлю в правове поле і створити належні умови для того, щоб ці суб'єкти господарської діяльності мали постійне місце. Інакше не буде. Стихійної торгівлі, тротуарної торгівлі в місті не буде. Що ж, дякую нашим телеглядачам. Я нагадаю, що ми спілкувалися із Надвірнянським міським головою Зіновим Мирославовичем Андрійовичем про стан справ у місті на фактично закінчення вже календарного року. Дякую вам за розмову. На все добре. Всього доброго.